Всім привіт! В ефірі черговий випуск Gadget News від сайту vinci.com.ua, де я розповім вам про найцікавіші новини за останні декілька днів. Тож мощуйтесь якомога зручніше і поїхали! Цього року Google випустить одразу два нових смартфони лінійки Nexus, а виробником одного з цих гаджетів стане китайська Huawei. І вже зараз інформатори опублікували невеличкий відеоролик, що дає уявлення про його дизайн і деякі функції. Якість відео не дозволяє визначити матеріал корпусу смартфона, але його задня панель, хоча й нагадує пластик Nexus 5, має ледь вловимий металевий відблиск. Тому ми можемо сподіватися, що його корпус все ж виконаний із металу. Зате ми напевне знаємо, що у смартфоні Huawei Nexus встановлений сканер відбитків пальців, який, як видно у ролику, знаходиться прямо під основною камерою пристрою. Зліва від камери розташований подвійний спалах, а на його нижній грані можна побачити порт, який зовні дуже схожий на USB Type-C. Щуток у Nexus смартфоні Huawei використовується 5,7-дюймовий сенсорний OLED-дисплей із роздільною здатністю QHD виробництва Samsung. А в основі смартфона лежить апаратна платформа Qualcomm Snapdragon 810. І корейський виробник вже почав постачання екранів для цього гаджета. Щодо іншого смартфона, який розробляється компанією LG, то корпорація добра, недовго думаючи, охрестила його як і минулорічне творіння – Nexus 5. І про цей апарат ми знаємо практично все. Це буде смартфон з 5,2-дюймовим дисплеєм, роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів, новітнім восьмиядерним процесором Qualcomm Snapdragon 620, 4 ГБ оперативної і 64 ГБ флеш-пам'яті, а також незмінним акумулятором місткістю 3180 мАч. Не обійшлося без підтримки бездротової зарядки, NFC та Bluetooth 4.2. На лицевій панелі смартфона будуть розташовані стереодинаміки, а кнопка включення зі сканером відбитків пальця розміститься на тильній стороні корпусу. Там же знайде собі місце і 13-мегапіксельна камера з системою оптичної стабілізації, лазерним автофокусом та об'єктивом з діафрагмою F1.8. Ура! І подвійним світлодіодним спалахом. А ось фронтальний фотомодуль, якщо вірити джерелу, отримує інфрачервоний датчик глибини, а також функцію розпізнавання райдужної оболонки ока. Іншою особливістю новинки стане підтримка USB-порту Type-C з режимом швидкої зарядки. Що стосується екстер'єру LG Nexus 5 2015 модельного року, то його корпус, як і у попередника, залишиться пластиковим, однак отримає окантовку з алюмінію. І ще одна цікава новинка. На цей раз – Meizu. Тиждень тому віце-президент Meizu Лі Нан дуже здивував усіх, заявивши, що компанія вирішила відмовитися від випуску флагманського смартфона Meizu MX5 Pro на користь нової хай-енд лінійки, на розробку якої знадобиться як мінімум 8 місяців. Але нещодавно інформаторам вдалося з'ясувати, що новий флагманський смартфон Meizu з'явиться раніше, ніж нам говорив про це Лі Нан, і ми зможемо його побачити ще до кінця 2015 року. Новинка буде укладена у корпус зі скла і металу, а її вартість, як повідомляють джерела, буде понад $480. Що зовсім не характерно для Meizu, яка славиться своїми недорогими, але функціональними смартфонами. Технічні характеристики смартфона поки не називаються, але враховуючи дату його появи, можна припустити, що флагман Meizu цілком може бути заснований на новітньому чіпсеті Snapdragon 820 із графічним процесором Adreno 530 і підтримкою LTE категорії 10. А розмір оперативної пам'яті, напевно, буде сягати до 4 ГБ. Незабаром мобільний підрозділ компанії Sony може перекласти виробництво переносної електроніки на тайванських ODM-партнерів, повідомляє DigiTimes із посиланням на власні джерела. Нещодавно Sony Mobile закрила R&D-центр у Швеції, де велася розробка розумних гаджетів. Зараз усіма проектами займається інша команда у токійській філії компанії. Паралельно з цим розглядається варіант переходу до аутсорсингу. Такий крок дозволив би розширити лінійку пристроїв, що носяться на собі, і підвищити конкурентоспроможність продукції. Контрактне виробництво по моделі ODM припускає, що розробкою того чи іншого виробу займається стороння компанія-постачальник, а замовник формулює вимогу до зовнішнього вигляду та інші характеристики майбутнього продукту. За інформацією джерел, спочатку Sony планує доручити тайванським партнерам випуск недорогих смарт-браслетів лінійки SmartBand,
Нещодавно також стало відомо, що спільне підприємство Sony, Japan Display і Panasonic Gillette інвестує 160 мільйонів у створення нового R&D-центру, фахівці якого працюватимуть над покращенням OLED-технології. Нещодавно аналітичне агентство Canalys визнало лідером китайського ринку смартфонів Xiaomi. Для компанії, яка була створена трохи більше 5 років тому, це серйозне досягнення. Якщо вас цікавить, в якому напрямку Xiaomi має намір розвиватися, у нас є відповідь. Скоріш за все, в найближчому майбутньому компанія перейде на самозабезпечення. А першим компонентом, який випустить Xiaomi, буде процесор. Раніше в мережі вже неодноразово повідомлялось вам про співпрацю Xiaomi з китайським виробником чіпсетів LeadCore. Згідно з інформацією видання CNBeta, перший процесор, створений цим тандемом, буде показаний у 2016 році. Очікується, що спочатку чіпсети Xiaomi будуть з'являтися в бюджетних смартфонах компанії. 7 серпня 1959 рік. Супутник Explorer 6 надіслав перші фотографії з Землі з космосу. Восьме серпня 2000 рік. Intel оголосила про розробку наступного покоління мікропроцесорів – Pentium 4. 9 серпня 1991 рік. Було надіслано перший лист із космосу. Космічний човен Atlantic STS-43 відправляє листа через портативний комп'ютер Macintosh і систему Apple Link. 10 сегмент планшетів переживає не найкращі часи. Ринок тривалий час перебуває у стані застою. І виробники шукають якісь ходи, як би знову привернути увагу і підігріти інтерес до цих пристроїв. Багато чуток говорять про те, що Apple готує iPad Air Plus або ж iPad Pro з 12,9-дюймовим екраном і 4 динаміками, який у свою чергу може навіть поховати лінійку MacBook Air. У їхніх корейських конкурентів Samsung такі планшети вже є. Але компанія не збирається зупинятись на досягнутому і готується дивувати. І ось, в Індії був помічений девайс із сімейства планшетів, який прибув на тест 1 серпня. На перший погляд, начебто, нічого особливого. Але що це? 18,4-дюймовий дисплей? Ну, очевидно, нас чекає щось схоже на Galaxy Tab Pro 18.4. Девайс таких розмірів можна вважати заміною навіть не ноутбуку, а моноблоку. Справедливості заради відзначимо, що це не рекорд. Ну, наприклад, Panasonic TouchPad володіє 20-дюймовим 4K-дисплеєм, побудованим на базі процесора Intel Core i5 і працює під управлінням Windows 8.1 Pro. Його ціна – $6000. Технічні параметри гіганта у виконанні Samsung, а також його ціна, поки не називаються. Але як ви гадаєте, нам взагалі потрібні такі планшети-моноблоки? Через фінансові труднощі компанія HTC змушена вдатися до скорочень штату. Скільки співробітників втратять роботу, поки невідомо. Окрім звільнень, компанія займеться і переглядом продуктової лінійки смартфонів. Джерело стверджує, що HTC має намір зосередитися на пристроях верхнього цінового сегменту для конкуренції з апаратами Samsung та Apple. Більше того, навіть на такому ринку, як Індія, виробник хоче просувати в першу чергу досить дорогі моделі. На даний момент HTC займає близько 20% місцевого ринку апаратів вартістю $250-400. Чи вийде у компанії реабілітуватися, можна буде зрозуміти вже в цьому році. HTC обіцяла випустити на ринок якийсь героїчний суперсмартфон. І навряд чи такий епітет застосовували би до якогось бюджетного рішення. Як і прогнозували IT-експерти, сучасні технології не забарився використати кримінал. У в'язниці США зареєстровано перший випадок доставки партії наркотиків ув'язненим за допомогою безпілотника. Як пише Houston Chronicle, інцидент стався у кінці липня в чоловічій в'язниці неподалік Клівленда. А саме, за даними управління установи, передавали марихуану, героїн і курильний тютюн. Відбувалося все наступним чином. У тюремному дворі почалася бійка. І саме в цей момент безпілотник скинув посилку, і вже потім вона була переправлена у двір для прогулянок. Після цього у в'язниці заявили, що мають намір
посилити заходи з безпеки території, ну і, зокрема, захистити її від дронів. До речі, раніше Міністерство безпеки США попередило силові структури про те, що найближчим часом безпілотні літальні апарати можуть бути використані зловмисниками в якості зброї. Місяць тому на хостингу YouTube було розміщено відео, яке викликало широкий резонанс. Там умільці прикріпили до дрона пістолет, який при цьому стріляв. Ну ось і все на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте і чекайте наступний випуск за 2 дні. До зустрічі!